Так, доброго ранку. Доброго Дня. Підкажіть нам, будь ласка, чого не засідає комісія і коли взагалі плануєте, і де всі члени ОВК? Дивіться, продовження безперервного засідання в даний час неможливо, тому що у нас немає кворуму. На даний момент на території окружної виборчої комісії присутній голова, секретар. Ви секретар. Я секретар. Ви представляєте партію зелених, і так. Вас звати Андрій Сергійович Кур'ян. Дуже приємно. Да. І у нас немає кворуму. Буде і ряд членів нашої комісії відсутні зараз на території окружної комісії. А можете сказати, хто, вони, наприклад, або не беруть слухавку, бо ми робили обзвон і запрошення їх до продовження. Або не беруть слухавку взагалі, або стверджують, що вони захворіли. Але ж, в принципі, на 11 годину голова вчора збирав, а зараз уже наразі з котра? 10 хвилин по першій. 10 по першій. А можете сказати, кого, ну, хто там, хто із, саботує? Із присутніх. Ага. Сивун, Кур'ян, Жеглатов, воєвода і Красюк в дорозі, вони повідомили, що вони будуть. У них там якісь були дуже поважні причини. Кучеренко присутній, Мечитайло Ірина Михайлівна присутня, Розмашинський і Степаніщенко. Це просто присутні. І оці двоє, які приїдуть, без них також не буде кворуму? Не буде, нас буде 9 тільки. 9. Скільки? 10 треба. 10 треба для того, щоб відновилася група. Хорошо. А що голова чи секретар щось зі свого боку зробили, повідомили? Ми максимально повідомляли спочатку голова, телефонував весь повністю склад комісії, і потім я. З вказанням часу і того результату обдзвону. Може, треба поліцію повідомити? Зараз питання, ну, це приймає рішення голова, він керівник. Дякую.